І чим більше духовні спортсмени приближаються до фініша, тим більше злі і лукаві люди і зависники проявляють свою злобу і демонструють ненависть. Щоб безумство і хамство язичників, безбожників, антиправославних у всі віка могло лише показати їхнє дикарство. Бо люди, котрі не вірять у Бога, вони ненавидять і всі права людські. І лише їх випустити на висоту влади, стають юліанами-отступниками і йдуть проти власного народу. Начався 6-й тиждень, 6-та неділя Великого Поста. Почався час чудний і благословенний. Для нас, як для спортсменів, духовний, інтересний. Ми добігаємо до фініша. Сьогодні ми читали пророка Ісаїї, де він каже у 48-49 главах. Так говорить Господь Іскупитель, річ іде про пророчество про Христа. Святий Ізраїлів, я Господь Бог твій, котрий тебе навчає всьому корисному. Я веду тебе по путі, по котрому ти маєш іти. Якщо ти будеш внимати, уважним бути заповідям Божим, то мир твій буде, як ріка, а правда, як волни морські, і сім'я буде твоє, як пісок. За то, щоб в цьому мірі ви не програли, не пропали, каже пророк Ісаїя у 20 стихові. Виходіть із цього блудного Вавилона, де люди б'ють православних. Утікайте від халдеїв, безбожних язичників, а втікайте з гласом радости. Возвіщайте і проповідуйте оту вість благу. І кажіть, Господь іскупив раба свого Якова, і всі, хто вірує во Христа Ісуса в цьому мірі, уже діти Божі, наслідники Царства Божого, хоча ще плоттю прибувають на землі і терплять гонення від гонителів, котрі в цьому мірі, в своїй злобі, якісь риби ставуть на диб, бити Божих людей. Удивительно, що каже Господь через пророка Ісаїї, як він народиться. В 49 главі, в 1 віршові звучить слово пророчества. Слухайте мене, острова, і внимайте. Народи дальні, Господь призвав мене від чрева, від утроби матері моєї, Діви Марії, і назвав ім'я моє ще до Різдва. Но зробив уста мої острі, як меч, а тінню руки свої покривав мене, і зробив мене стрілою язвенною, в колчані своїм хранив мене. І за те, що в тому мірі вас будуть бити і нарушати ваші права, лишати вас елементарного, ілі куска хліба тілесного, ілі куска хліба духовного, то тим самим той мір демонструє, як тоді в часи пророка Ісаїї, так і нині в 21 віці, унікальну крайну дич, дикарство людей нецерковних і безбожних. Но пророк Ісаїя каже людям Божим: «Моє право у Господа, і награда моя у Бога моєго». В цьому світі ніколи християни православні не надіялися, що цей світ дасть їм якусь нагороду. Періодично, так як коли жінка народжує дитину та має схватки перед народженням, так і цей світ періодично, як будто би, як один казав, для профілактики переслідують християн.
використовують кожний момент по слову пророка Ісаїї, щоб приліпити людям Божим то, що вони не робили, не казали, но іменно етою клеветою воспользуватися проти них. Сьогодні церква святкує пам'ять мученика Марка єпископа Арефусійського. У часи імператора Константина, коли держава уже урівняла в правах усі релігії, не заборонила язичество, не поставила якогось вне закона, просто християни православні стали свободні. І от молодий єпископ Марк став будувати храми, проповідувати Слово Божє. Но імператор Константин попросив його, щоб капище язичське, яке осталося практично без людей, щоб того розрушив. Но от став Марк єпископ стареньким. У часи Юліана Отступника прийшов к власті ужасніший ворог церкви християнської Юліан Отступник. Да, він був отступник, коли ще лише пішов на вибори. Коли представляв свою кандидатуру на вибори, він уже був тоді сатаніст і безбожник. Но коли виставляв свою кандидатуру, то він скривав своє безбожіє, як і нині, котрі у народа Божого, йдя на вибори, попросили підтримки, наперед знаючи, що ставши чиновниками і народними ізбранниками, вони підуть проти власного народу, як і Юліан Отступник. І що зробив Юліан Отступник? Дозволив, щоб язичники, а виявилось їх дуже много, щоб вони тепер не просто стали знову язичниками, а щоб і збивали християн. А Марка, старенького єпископа, взяли та тягали по вулиці міста за волосся, за руки, за ноги, сміялися, збивали його, потім роздітого підвісили на кошикові, щоб його комари і пчоли з'їдали. Але мученик Христов усе терпів смиренно. Він розумів, що безумство і хамство язичників, безбожників, антиправославних у всі віка могло лише показати їхнє дикарство. Бо люди, котрі не вірять у Бога, вони ненавидять і всі права людські. І лише їх випустити на висоту влади, стають юліанами, отступниками і йдуть проти власного народа. Юліан Отступник радувався, як він язичникам дав не лише право бути язичниками, то було б понятно, но він спровокував у своєму народі, в середині народа релігійну війну, і язичники били християн, а їхнього єпископа сміхувалися, тягали, різали йому волосся, хотіли його порізати, побити, вбити. Но потім увиділи весь народ, яка сила віри була в Марка, і, видавши всі іспитання, відпустили його, народ Божий відбив від безбожників, язичників свого владику, і він дожив до глибокої старости, хоча вже був і стареньким, но його життя нині вказує, що в будь-який час вчорашні язичники, а такими були колись і партійці в совєтське время, лише получають можливість, ці партійці-язичники стають бити християн. Іменно і нині ми видимо, з якою радостю, з якою таким рвенням, і в інтернеті нині пишуть, от ми скоро будемо йти забирати в православних храми, грабити в них утварь, забирати собі ікони. Хто буде контролювати нас? В результаті, по слову пророка Ісаїї, ми можемо лише сказати: Господи, хто
нам дасть право. 49 глава, 4 вірш пророка Ісаїї. Дома всім благословляю прочитати. «Я сказав, напрасно я трудився, не на що істочав силу свою». Ні, не напрасно ми трудилися. Не напрасно ми трудилися і в Ужгороді, коли нас, православних, у грубейшій формі виставили, вигнали із Старого собора і виставили нас на вулицю, без всякої нагороди, без всяких обіцянок. Лише пізніше, коли ми узяли участок для будівництва нового храму, усі ся радували, ну от, не збудують вони собор. Тоді пустили чутку в Ужгороді, що православні збудують новий собор, будуть плести його з пруття, тобто на сміх, що, мов, бездарні, безпомочні. Тоді ведь після розвалу Совєтського Союзу і грошей не було, жили ми лише одними купонами. Но совершилося чудо в Ужгороді православні, канонічної церкви, Кирило-Мефодіївської, 1150-літньої, не Київської, не Московської, не Владивостокської, нашої древньої Карпато-Русинської церкви Кирило-Мефодіївської збудували собор новий, і в котрому ми молимося і просимо благословення і нашій державі Україні, і нині в час, коли військовий стан у державі, ми молимося за воїнів і молимося за всіх тих людей, котрі потребують нашої помочі, і допомагаємо їм. І Закарпаття, і Ужгород незрівнянно більше показали, як наші люди в доброті чужих людей приймають, бо й тепер треба взаємно допомагати. Що ж зробили місцеві наші люди, наші місцеві юліани-отступники? Замість мира і погодження піднімають руку проти батьків своїх, проти дідів, щоб угрожати їхній вірі. Господи, благослови наших людей, дай нам мудрость і силу, щоб в важкий час такий відповідальний ми осталися мудрі, мирні і ніколи нікого не боялися, бо по слову пророка Ісаїя, моє право у Господа і нагорода моя у Бога моєго, а всі остальні погрози земних юліанів, отступників для нас не страшні, бо з нами Бог. І тоді по апостолу Павлу, хто проти нас? Священномучениче Марко, і ти, Йоанне, постниче Єгипетський, і ви всі святі Карпаторуські, моліть Бога за нас, щоб ми сьогодні, будучи потомками древнього православного народу під Карпатами, котрому не принесли православ'я в Закарпаття, то ми понесли київлянам і росіянам православ'я, щоб нині ми закрили уста всякого безумця, котрий би нам щось казав другое, бо маючи древню Кирило-Мефодіївську православну віру, ми й тут діти Божі, а в вічності, невзираючи на погрози, униження, оскорблення юліанів-отступників, ми і наслідники Царства Божого. Амінь.